чекали нинішнього дня і просимо Господа Бога, щоб і через рік нікого з нас не бракувало. Христос воскрес! Христос воскрес! Пане Роман, Борисе, ще наші знімають пані. Ми згадно співають.
на всі ці справи, все в нас вивчається. І на всіх, що будуть тут споживати, це дуже добре благословення привітання. А верни трохи сюда на нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується ці великодні страви. Пасха, сірма, свяйця, всі місці страви Ангелі. Укропленням водою цієї святої Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується ці великодні страви. Пасха, сірма, свяйця, всі місці. Христос воскрес! Благословляються і освячуються всі великодні страви, пасхи, сир, масло, яйця, всі наші страви, агнці, проповідь водою цієї священної імі Отця і Господа, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються всі страви великодні пасхи, сир, масло, яйця. Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Помічено.